Чейзики, всім привіт, з вами Паша і ми в Roblox 99 ночей в лісі. Нарешті вийшло нове оновлення, в якому наші діти отримали унікальні здібності. Як ми пам'ятаємо, з попереднього оновлення унікальну здібність працювати у нас отримав лише Діно Малюк, і він допомагав нам збирати дерево навколо нашої бази. А ось в цьому оновленні такі здібності працювати отримали і інші наші діти. Ми також з цього приводу можемо з вами забрати бейджики, якщо прокачаємо наших дітей на 5-й рівень. Якщо ми заберемо з вами всі такі 3 бейджика, то отримаємо унікальну декорацію у вигляді гойдалки. Ми вже з вами багатенько отримували тут унікальних декорацій у грі, і гойдалка також повинна бути в нашій колекції. Тож сьогодні ми з вами роздивимося, що треба зробити, щоб прокачати наших дітей на 5-й рівень, які саме здібності вони отримали, і чи дійсно за допомогою дітей нам буде краще та швидше проходити саму гру 99 ночей в лісі. Ну що, чейзики, готові? Тоді давайте переходити до самої гри, щоб більш детальніше роздивитися це оновлення. Перед тим, як ми відправимося на пошуки наших дітей, нам, мабуть, треба буде підняти наше багаття хоча б на 3-й рівень, ну а також скрафтити компаса, щоб нам було простіше шукати дітей. Тож давайте поки що відправлятися та збирати дерево. Підняли багаття на 3-й рівень, але поки що не можемо скрафтити собі компаса, та й думаю, що за перший день ми точно повинні з вами врятувати нашого Діно Малюка. Знаходиться він в тій стороні 420 метрів, оскільки першої ночі на нас ніхто не нападає, ні олень, ні всі, хто тут можуть з'явитися, ми можемо спокійнісінько відправитися на пошуки дитинки. Тим більше, що вона знаходиться не так вже далеко від нашої бази, тож ми зараз зможемо її швидко врятувати. Діно Малюка ми перенесли на нашу базу і зараз можемо, до речі, активувати його навичку. Так, поки що м'ясо я тут залишу, можливо доведеться його годувати, і ми давайте активуємо його. А для цього нам треба побудувати мапу. А я тільки хотів сказати, що цього разу у нас немає столу малюка. Пам'ятаєте, в минулому оновленні у нас тут стояв великий стіл, на якому було показано, де знаходяться предмети дитинки, а тепер цього всього немає. Можливо, тепер ми зможемо ці предмети шукати якось по-іншому, але для цього нам, звісно, треба побудувати мапу. Закидуємо швиденько дерево до нашого верстака і давайте поставимо мапу на нашій базі. Все, ось так поставили і тепер можемо активувати малюка. Натискаємо і він показує, що десь ось тут знаходиться його перший предмет, який йому треба принести. Цікаво, що він знаходиться прямо там, де наша база. І дійсно, ось тут у пеньочку знаходиться ланчбокс Діно Малюка. Зовсім близько до нашої бази, і це дуже добре. Зараз ми швиденько віддаємо наш ланчбокс малюку, ось так, хай він його забирає, і ми зможемо активувати його навичку. Тепер він буде нам допомагати збирати дерево навколо нашої бази. Але нам ще треба буде врятувати нашу 2, 3 та 4 дитинку, за якою ми з вами сюди і прийшли. Ми підійшли з вами до печери, де знаходиться друга дитинка, але тут ходять альфа-вовки і вже деякі за мною бігають. Так, треба зараз обережно з ними розібратися, щоб вони нас не з'їли, бо у нас немає жодного захисту і аптечка нам ще може знадобитися для наших малюків. Ось так, отримали синього ключика і тепер можемо врятувати дитинку кракена. Давайте швиденько заходити в печеру, забираємо нашу дитинку і треба віднести її до нашої бази. Знайшли ще й рушницю, це взагалі супер. Щоб ми могли подивитися, де знаходяться її предмети і також активувати її навичку. Давай подивимося, де у нас можуть знаходитися предмети нашої другої дитинки. Ну а також ми повинні її потім активувати. В стороні у нас знаходиться предмет, я так думаю, що також, мабуть, ланчбокс або ж якась іграшка, яка схожа на іграшки Діно Малюка. Ми повинні там знайти їх тоді, коли настане новий день. Нарешті ми знайшли предмет другої дитинки, і це також ланчбокс, але подивіться, як прикольно він виглядає. Так, до нас там також приходять зараз культисти, треба швиденько повертатися на базу, щоб вони не скривдили наших малюків. Віддаємо ланчбокс другій дитинці і також активовуємо її здібність.
Наша друга дитинка буде для нас ловити рибку, і вона вже пішла до маленького ставочку, ось тут. Закидує вудочку і буде потихесеньку приносити рибку у свій намет, а ми потім можемо її забирати та готувати собі їжу. І третя дитинка у нас знаходиться ось там, 980 метрів нам треба пройти, але я поки що також не знайшов кролячу лапку, щоб віддати її нашому торговцю. Тож, оскільки нам треба самим поїсти та погодувати дітей, давайте трохи позбираємо м'яса з кроликів. Добре, що ми з вами знайшли броню та зброю, оскільки ми прекрасно знаємо, де знаходиться третя та четверта дитинка, знаходяться також і ведмеді, а вони останнім часом в грі якісь дуже злі і можуть вкусити навіть далеко, знаходячись від нас. Ну що ж, у нас є револьвер, у нас є рушниця, я думаю, що цього повинно вистачити, щоб врятувати третю дитинку. Головне, щоб зараз у нас вистачило на це часу. Все, ми з вами здобули нашого ключика, відкриваємо швиденько печеру та забираємо третю дитинку. Залишається 20 секунд до того, як настане ніч, і нам треба швиденько повертатися до нашої бази. Все, ми зараз швиденько з вами помітимо на мапі, де знаходяться їхні предмети, і десь тут бігає наша третя дитинка. Ось так, ми також активовуємо її, і, до речі, третій предмет, який нам треба знайти, знаходиться біля предмету Діно Малюка. Це дуже добре, що нам не доведеться багато з вами блукати лісом. Десь ось тут повинен знаходитися предмет нашої другої дитинки, але я його поки що не бачу. О, здається, це він і є, це мушля, вау! Я чомусь думав, що у нас будуть всі предмети однакові для всіх дітей, а виявляється ні, у нашої другої дитинки зовсім інший предмет. Віддаємо поки що мушлю нашій другій дитинці, нехай вона також прокачується, і треба для них готувати їжу, бо вони у мене зовсім голодні. Ось тут у нас знаходиться предмет нашої третьої дитинки, але тут дуже багато ворогів. Мені довелося б витратити весь день попередній для того, щоб перемогти альфа-вовків, культистів та звичайних вовків, бо вони зовсім не хотіли мене сюди пускати. Як добре, що ми знайшли з вами шкуру альфа-вовка, а також знайшли ланчбокс нашої третьої дитинки. Все, тепер ми зможемо активувати також її навичку. І третя дитинка буде готувати для нас їжу. Вона вже почала збирати рибку, яку нам ловить малюк Кракен, смажити її на вогні і складати до себе в намет. Ну все, тепер у нас є дерево, є їжа, і нам буде проходити гру набагато простіше. Дітей нагодували, і тепер можемо подивитися, де знаходиться наступний предмет. Так, дитинка, зачекай, мені треба дізнатися, де ще один предмет твій знаходиться. А він знаходиться аж на кінці нашої мапи. Так, ну тепер 100% нам треба підняти багаття на останній рівень. Настав новий день, зараз ми швиденько погодуємо наших малюків і підемо шукати четверту дитинку. Ось тут знаходилася печера, де ми врятували третю дитинку, а попереду так, дійсно, у нас знаходиться печера з четвертою останньою дитинкою. І здається, по боках тут також гуляють ведмеді. Так, дійсно, вони там є, і це не дуже добре. Нам доведеться якось знаходити шлях, який допоможе нам перемогти усіх ведмедів, що там є. Настала ніч, але я все ж таки встиг перемогти усіх ведмедей, і ми можемо відкрити останню печеру та забрати нашу останню четверту дитинку. Все, забираємо малюка коалу і також відкриємо саму кращу скриньку. Подивимося, що ми зможемо тут отримати. І тут нам випадає сама краща броня, але вже почали спамитися вовки, тож нам треба швиденько повертатися до нашої бази. Поки наш баран нас намагається переслідувати, ми просто беремо і ухиляємо від його атак, тож він нам великої загрози не становить, але треба швиденько повертатися додому. Ось так, ми добігли до нашої бази, можемо звільнити тепер останню четверту дитинку і треба швиденько поїсти, бо у нас з вами закінчилася їжа. Оскільки у нас тепер є всі врятовані діти, ми можемо подивитися, де знаходиться предмет нашої четвертої дитинки. А знаходиться він в той же самій стороні, де і предмет Діно Малюка. Шкода, що від третьої та четвертої дитинки предмети знаходяться на різних кінцях мапи, але що ж, доведеться все рівно нам їх шукати. Ось тут
тут попереду у нас знаходиться предмет нашої 4-ї дитинки, але також тут ходять ведмеді, треба обережно якось обійти та пошукати, де саме. Ого, оце блискавка вдарила прямо поруч із нами. Так, давайте подивимося, можливо він знаходиться десь тут. Так, ви подивіться, це у нас ловець снів. Вау, як прикольно він виглядає. Такого я навіть не очікував, я думав, що тут також буде якийсь ланчбокс. Ні, треба звідси, мабуть, вибиратися. Тож ми беремо ловець снів в руки і віддаємо малюку коалі. Так, активуємо її навичку, і тепер вона буде нам також допомагати. А саме буде тепер шукати метал і приносити його до свого намету. І чим вище буде її рівень, я так розумію, тим більше металу вона зможе для нас приносити. Ну ось і все, чейзики. У нас тепер є їжа, дерево та метал, який нам дуже потрібен для виживання в цьому лісі. І це дуже круто, що розробники зробили такі навички для наших дітей. Але нам все рівно ще залишається підняти їм останній рівень. І ось тут нам вже показано, де знаходиться другий предмет нашої останньої дитинки, але нам ще треба забрати предмет 3-ї дитинки. І здається, їх треба нагодувати. Щось вони у мене зовсім зголодніли. Ще один предмет нашої 3-ї дитинки ми знайшли, і це ось така іграшка. Вау, ви подивіться, як круто вона виглядає. Але тут ходять ведмеді. Я думаю, що нам краще звідси вибиратися, поки вони нас не побачили. Віддали іграшку нашій 3-й дитинці, отримали за це 200 досвіду і підняли її вже на 4-й рівень. Тож тепер ми можемо подивитися, де знаходиться її ще іграшка. І знаходиться вона там, де й знаходиться друга іграшка нашої останньої дитинки. А ось і предмет нашої другої дитинки, і це також іграшка. Це ми її забрали, нарешті ми її знайшли, тому що тут було дуже багато ведмедів, альфа-вовків, через яких мені довелося двічі сюди повертатися. Тож ми віддаємо цю іграшку кракена нашому малюку і також трохи додали досвіда до його рівня. Але здається, що він трохи засмучений, нам треба подивитися, що ж саме йому треба дати, а він у нас просто був дуже голодний. І нарешті ми отримали з вами першого бейджика за підняття дитини на 5-й рівень. Ось тут знаходиться предмет нашої 4-ї дитинки, але тут ходить аж 4 ведмедя, і це якось мене трохи лякає, якщо чесно. Не знаю навіть, де може знаходитися її предмет, але чомусь мені здається, що він може знаходитися саме там, де ці ведмеді, і це не дуже добре. А ось ведмеді вже починають на нас полювати. Все, це був годинник, ми знайшли годинника, але здається, що це предмет 3-ї дитинки, а не 4-ї. Так, дійсно, ми знайшли з вами предмет саме 3-ї дитинки, а не 4-ї, тож нам доведеться все ж таки повертатися туди, де знаходиться дуже і дуже багато ведмедів. А ось наш годинник можемо віддати малюку. Отримали за це 200 досвіду, але їй ще треба, мабуть, трохи погодувати, щоб вона все ж таки у нас досягла 5-го рівня. Тож давайте її погодуємо і за це отримаємо також плюс 100 до досвіду. І так, нарешті ми отримали ще один бейджик за підняття нашої 3-ї дитинки на останній 5-й рівень. Оскільки ми були поруч біля нашого предмета дитинки, то і коло стало трохи меншим. І тепер треба йти саме в цю сторону. Але тут також знаходяться ведмеді. Ну що ж, можливо, мені вдасться все ж таки перемогти нашого ведмедя за допомогою рушниці, але треба це робити досить обережно, щоб він нас не вкусив. Все, з ведмедем ми розібралися, і це дуже добре. Тепер ми можемо підійти сюди ближче і подивитися, чи дійсно тут знаходиться предмет нашої дитинки. І дійсно, дивіться, тут знаходиться її ланчбокс. Ми, звісно, це все забираємо і швиденько повертаємося до нашої бази. Ми майже дісталися з вами до того місця, де повинен бути предмет нашої дитинки коали. Зараз ми пройдемо трохи от сюди. Я сподіваюся, що все ж таки ми знайдемо цей предмет десь тут. І це дійсно він, дивіться, це ж наша іграшка коала. Як добре, що ми її все ж таки знайшли, і нам не доведеться знову боротися з цими вовками та ведмедями. Тепер я розумію, чому бейджик за підняття останньої дитинки на 5-й рівень у нас трохи більше має зірочок, ніж інші дітки, тому що не тільки рятувати її було непросто, а ще й непросто було знаходити її речі. Добре, у нас є з вами іграшка, давайте швиденько її віддавати нашій дитинці, і здається, вони у нас усі
усі, так, вони усі без настрої, їх знову, мабуть, треба годувати. Також, чейзики, я помітив, що після того, як ми підняли малюкам останній 5-й рівень, ми можемо перемикатися між їхніми здібностями. Наприклад, тут у нас зараз стоїть на ловлю кращої риби, а можна просто поставити ось так, як було з самого початку, щоб наш малюк просто ловив звичайну рибу та приносив до свого намету. У Діно малюка у нас є дві навички: це складати дерево у намет, складати його у вогонь або ж у верстак, і це прям дуже круто. Наша третя дитинка може годувати звичайну їжу, або ж, я так розумію, що буде заповнювати місця, якщо, наприклад, у нас ніде їжі немає. Це досить цікаво, я ще не зовсім зрозумів, як це працює, але добре, що у нас ще є можливість перемикатися між різними навичками наших малюків. І ось покращеною рибалкою тепер наш малюк ловить у нас досить цінну рибку. Зараз ми швиденько погодуємо нашу 4-ту дитинку і повинні підняти її на максимальний рівень. Так, все, вона тепер 5-го рівня, і за неї ми також отримали бейджика. О ні, здається, сьогодні блискавка зовсім мене не любить. І тепер ми можемо активувати її покращену навичку, а саме зробити так, щоб вона не лише знаходила метал, а ще й відносила його сама до верстака. І це прям дуже круто. Але треба спочатку покласти її спати, тому що вона за цілий день дуже втомилася. З таким покращенням наших малюків дійсно проходити гру стало трохи простіше, але все ж таки не всі речі легко можна буде знайти та безпечно. Але в цілому мені оновлення сподобалося, тепер наші малюки стали більш прокачені, сильніші і не просто гуляють нашою базою, а й допомагають збирати для неї ресурси. Але саме головне, що тепер ми можемо спокійно повертатися в лобі та забирати ще одну декорацію, а саме гойдалку для наших малюків. Ми зібрали з вами усі бейджики, зараз отримаємо за це також діамантики, так 5-6 діамантиків, і за нашу коалу отримали 8 діамантиків. Але саме головне це те, що ми отримали з вами ось таке дерево гойдалку за те, що отримали всі 3 бейджики. Вау, це мені дуже подобається, я радий, що у нас з'явилася ще одна декорація в нашому лісі, унікальна, так, яку можна отримати лише за виконання завдань. А ви, чейзики, як завжди, напишіть в коментарях, як вам це оновлення і чи вдалося вам вже отримати ось таку декорацію дерево-гойдалку. А на цьому поки що все, проте я з вами не прощаюся, бо ми вже зовсім скоро побачимося у наступному відео. Бережіть себе, всіх обняв, па-па!